До початку п'ятого ювілейного фестивалю «Файне місто» залишилося не так багато часу, і ми маємо ексклюзивну нагоду побачити перші приготування до цього фестивалю. Тож давайте подивимося разом. «Файне місто» – єдиний український фестиваль, що входить в Асоціацію європейських фестивалів і посідає передові місця в списку найкращих літніх опенейрів країни, на яких з нетерпінням очікують цілий рік тисячі фанатів. Протягом 4 днів минулий фестиваль щодня відвідало понад 10 тисяч людей. Цього року цей показник може збільшитися вдвічі, адже цьому сприяє нова територія, яка займає 15 гектарів, оточена деревами та ставком. Перш за все, фестиваль «Файне місто» є дуже особливим фестивалем. Перше – це збільшена територія, друге – збільшена локаційна мережа як сцен, так і інтерактивів для людей. Основна концепція фестивалю, щоб людина перша дійсно відчула себе на території вільних людей, щоб з 6 до 6 ранку кожній цільовій аудиторії було чим зайнятися, незалежно від того, що полюбляє людина, чи вона полюбляє музику, чи вона полюбляє спорт, чи вона полюбляє просто гарно розважитися, гарно відпочити. Фестивальна локація максимально підготовлена для комфортного перебування гостей. Транспортна розв'язка, інфраструктура та величезна територія з наметовим містечком. Крім концертної програми, на відвідувачів уже традиційно очікують різноманітні розважальні локації – спортивні зони, арт-зона, салон краси, велопрокат, кінопокази, літературна зона, лекторії, вуличні театри, дитяча та ігрова зони, атракціони, караоке, майстер-класи, екскурсії та інші приємні несподіванки. Ми зараз знаходимося на найвищій точці тролею, де кожен з відвідувачів, який полюбляє адреналін, зможе досягнути через всю фестивальну територію з цієї точки до головної сцени фестивалю. Це просто щось неймовірне. Фестиваль «Файне місто» традиційно пройде під гаслом «Територія вільних людей», оскільки головна мета організаторів – побудувати місто, в якому кожен зможе відчути енергію свободи, шалений драйв життя, отримати незабутні враження, знайти нових друзів. Загалом фестиваль з днем народження привітають понад 100 артистів, які виступатимуть у різних напрямках та жанрах. А організатори фестивалю мають амбітні плани на далекі роки. Ми маємо свою концепцію, ми маємо свою стратегію, яка відрізняється від будь-якого фестивалю України. Звичайно ж, є кумири фестивалі, як і в Європі, так і за океаном. Ми рівняємося, звичайно ж, до рівня європейських фестивалів. Я думаю, що п'ятий ювілейний фестиваль – це тільки початок.